Привіт, друзі! Всіх вітаю на нашому каналі. Значить, мій батько 76 років, пенсіонер, але дома без діла не сидить. Є у нього хобі, я колись в минулих одних своїх відео показував. Він виробляє сам своїми руками сапи, я у нього тільки за сварщика. От, а також стульчики і ручки, держаки до коси, до ручної коси. Отаке в нього хобі, яке приносить і задоволення, і заробіток, коли людина на пенсії, знаєте, тій пенсії мало, їй не вистачає, щось потрібно робити. От, і потім оцей весь свій товар їде на базар і продає. Для того, щоб робити ці стульчики, сапи і все остальне, те, що він вміє, те, що він може зробити, потрібен інструмент. І тому я захотів йому зробити такий сьогодні подарунок. Це отака буде шліфувальна машинка, наждачна, це лента така на неї, бачите, надівається фірми Ronix. Вона йому потрібна для того, щоб зачищати і метал. Сапи він робить із пилок, двох ручок оцих, знаєте, тобто добротний матеріал. От. А стульчики вже по дереву. І йому не вистачає, він все це діло тре руками, руки вже, знаєте, ну, приходить до мене і каже, його так руки болять, що тому таку от машинку йому сьогодні подаримо. От. І отакий от компресор. Компресор, друзі, у нас то є. Ось він стоїть тут в куточку. Але він вже, йому, мабуть, ще в мене мотоблока не було. Першого, коли ми його придбали, це вдвох також з батьком ми його купляли. Відпрацював він, мабуть, свій ресурс уже декілька разів і, ну, дуже довго накачує. Я не знаю, чи йому там поміняти кільця, чи поршньову, чи, можливо, щось головки з клапанами. Можна цей ремонт зробити, але ще є така, якби, річ, як старіння. От у мого сусіда живий приклад, ось мій оператор Олександр Миколаївич, у нього також є компресор, і у нього просто прогнив оцей ресивер внизу. Каже, включив, накачує, і воно як пшакнуло, добре, що не вибуху не було, просто він якось так розкрився, поступово знизу там розірвало його, що ну, не розлетілося воно, скажімо так. Ну, краще таку річ замінити на нову, і вона ще вам прослужить. Посилання на сайт фірми Ronix ви знайдете в описі під цим відео. Заходьте, цікавтесь, дивіться, в них там великий такий асортимент цієї продукції їхньої. У мене від них вже є болгарка акумуляторна і гайковерт, якими я дуже задоволений. В сьогоднішньому відео у нас знову ж таки буде розпаковка, огляд, тестування оцих двох агрегатів. Давайте спочатку подивимося, що це за ленточна така шліфувальна машинка. Оце модель 9103. Потужність її, так, герци, вольти. Оце розміри, я так розумію, самої оці ленти. Бачите, 76 на 533 мм. Це швидкість метрів на хвилину і вага 3-4 кг. Так, ну як завжди від них керівництво по експлуатації на англійській мові. І також є такий штрих-код, ви на нього наводите свій смартфон, вас перекидає на сайт, на якому вже є керівництво з експлуатації на українській мові. Кривається замочок у нього. Я не знаю, чи батько буде ним користуватися, ну в комплекті воно є. Так, ну і сама шліфувальна машинка. По-любому вже стоїть колекторний двигун. От, оце зверху двигун, тут стоїть ремінь і привід на оцей ролик. Це буде у нас ведучий ролик. З другої сторони є відомий ролик. І на ці два ролики надівається така лента. Тут є такий ричажок всередині. Отак відводимо його в сторону. Бачите, і вона знімається. Регулювання самого ведомого роліка. Бачите, щоб його крутити, якщо, ну, щоб виставити саму стрічку цю наждачну, щоб вона не з'їжджала на боки. І сам оцей ролик такий резиновий, бачите, ручка є. Так, з боку тут відкривається і можна, бачите, регулювати. Тобто можна в будь-якому положенні поставити, як вам зручно. Ну, я думаю, буде так зручно. Закриваємо і вже вона нікуди надівається. Біля переднього роліка отак відкривається такий захисний щиток. Так, надіваємо наждачку назад. І натягуємо. О, все, бачите, автоматично натягується. Є тут регулятор обертів від 1 до 6 і кнопка фіксації. Тобто можна зафіксувати, щоб вона постійно працювала. Давайте включимо. Попробуємо, як вона робить.
А потім вже, я думаю, батько прийде, протестує її по-настоящему. Це мінімальні. В самому двигуну там є така крильчатка, яка працює як, ну, як пилісос. Тобто весь цей, скажімо так, пил з дерева там, чи з металу, воно засасує і буде набирати оцей мішечок, щоб воно там не розліталося. Давайте подивимось, що воно за компресор. Модель RC5010. Я скажу, компресор – це така річ, яка повинна бути в кожному гаражі. Без нього – ну ніяк, ну нікуди. Ну, починаючи від тої накачки шин тих самих, обдувка трактора, я стараюсь трактор обдувати, часто не мити, тому що воно, ну, буде він ржавіти, а так давленням, таким тиском хорошим ви його обдули, пиляка так розліталася, він чистенький стоїть собі, якщо, звичайно, ви не по грязі його ганяєте. Так, що у нас в комплекті? Підожди, давайте будемо показувати. Колеса, оце така як резина, тобто не пластмаса. Так, це у нас далі фільтр воздушний, він розборний, я так розумію. О, бачите, як такий фільтр воздушний. Так, єсть. Так, резинова третя точка оця, на яку він опирається. Два болти для коліс і один болт під центральну оцю резинку. Держи коробку, держи. Така красота. Так, ну інструкція так само. Інструкція читається потім, як щось поламається, а потім інструкцію читають. Ну, як завжди. Так, давайте дивитися на цей новий агрегат. Приємна така річ, новенька. Дивіться, що мені перше кидається в очі, це оцей такий, так сказати, радіатор. Бачите, на трубці. Він по всій трубці. По ній нагнітається повітря в ресивер, і вона завжди гаряча. Є отака баночка з маслом. Перший раз я таке бачу. Давайте витягнемо, подивимось, що воно. Масло для повітряних компресорів. Тож написано, будь ласка, добавте масло перед запуском повітряного компресора. Бачите, так що, а що написано, добавте, у нас тут що? Ага, тут у нас трошки масла вже є, бачите, от уровень. Таке віконечко. Давайте зараз ми його сюди зальємо. Стоп такий. Ярличок. Пробку цю ми знімаємо, достаємо. А це, виходить, у нас буде сапу. Всередині клапан є. Закручуємо повітряний фільтр. По колесах тут нічого складного. Болтик, гаєчка. Два манометри. Ну, обидва одинакові. Потім оця автоматика. Бачите, тут як він включається, цікаво. Такий ричажок. От, два виходи, ті, що ми показали. Регулювання. На одному виході, мабуть, буде регулюватися. Тобто можна буде менше-більше настроювати. А один з постійним тиском. Приварений такий шильдик, фірма, тут всякі, бачите, позначки є, от їхній сайт, Ronix. І нижче, бачите, є такий штуцер, можна підключати ще один ресивер. В цьому ресивері буде набиратись обов'язково конденсат, така емульсія, масло з водою, ну, в основному конденсат. Знизу є такий зливний краник, от бачите, отак його відкручуємо. Поїхали. Дві хвилини 53 секунди. Вийшло у нас накачати з нуля повний ресівер на 50 літрів. Ну і тепер давайте перевіримо самий такий немаловажний параметр – продуктивність. Тобто, якщо включити, вірніше, налити краски, красить, не відключаючи, не пускаючи ручку, тобто повітря буде постійно виходити. Чи його буде хватати до цього краскопульта, чи ні? Так, включаємо. Ага, виключився. Thank you.
конструкторі, коли я нажимаю і красю, у нас виходить троєчка стоїть на лівій стороні. А правий по стрілочці, я дивлюсь, що він, коли ножа віддержу, то він зупинилась стрілка і стоїть на місці. Тобто вона не падає. Продуктивності для цього краскового пульта з головою хватить. Обороти, мабуть, з самих менших почни. Я все надів, все настроїв. Добавляй оборотів. А ну більше. Ось ручка, так, за ручку держи. Ти нам як рубанком отак. Треба придавити, може, та держати, чи що? А ну давай пилку. Пилку? Давай зараз на металі ще попробуємо. Це ж задимиться. Ну треба крупнішу просто наждачку. Та ні, вона не, я не думаю, що вона забила. Це 80-та. А треба, мабуть, 40-ву. Так. Ходи, 60. Саня, ну зараз подивимося, як на цьому. Оце сапи за таких. Виходить. І сапу прибив. Ну що? Та, отлично. Оце тепер сапнусь. Раз, два, три, чотири, сім штук. Сім штук. Тут же ось дивися. Оце ось відкидаєш. І вище, нижче, бачиш, регулюється. О, то ж треба було отаку. І оце ось відкидається. Я не знаю, для чого це. Отак, поняв? Щоб видно було, ну не знаю. Щоб видно було носу. Хороша. Бомба? Хороша. Так, ну, спасибо. Хай працює. Так, ну що, батько не дуже любить зніматися в кіно. Ну, протестував, сказав, хороша штука. Дивіться, бачите, такі стульчики батько робить. Ну, у нього циркулярка, на циркулярці це все робить. Тут лобзиком вирізає, це всі діла. На клей, на гвоздочки. Але ж потім вже, знаєте, такий товарний вид, оцей гладенький, оцією штукою буде робити. Так, ну що, друзі, таке сьогодні вийшло відео. За такими електричними помічниками, я думаю, вони будуть працювати і душа буде радіти, особливо мого батька. На цьому, в принципі, все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі. Мирного вам неба. Всім пока.